Ніхто сьогодні не стоїть перед вчителем і не вказує йому, що він має дотримуватись того, що є в підручнику написано. Є навчальний план, є навчальна програма, і в межах навчальної програми, коли вивчається, наприклад, Друга світова війна, то я абсолютно переконаний, що на 95% вчителі Рівненщини будуть говорити про українську повстанську армію, незважаючи на те, що є це в підручнику чи немає. Дуже цікава штука. В даному випадку я згоден. Проблема в підручнику, а не вчителі. Мене тут в 4-й школі дуже багато вчителів розповідали нам дуже багато цікавих речей про українську повстанську армію і про січових. А знаєте, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, ви зараз робите майже всі одну ту саму помилку. Звучить там, і будуть розказувати про українську повстанську армію. Да, насправді не питання в якомусь абсолютно, конкретному випадку. В підручнику і в системі. Андрій, в країні бардак. І міністр освіти, я певен, навіть не знає про те, що в підручнику... дитячі спогади найважливіші. І в дитинстві те, що людині відкладається, це головне. Підручнику за 5 клас, ведення в історію, так у нас дивись. Немає жодного слова про героїв упівців. Та не тільки про упівців, там взагалі там питань багато. Андрій, стоп, от у мене питання до народного депутата. В Верховній Раді є депутатська комісія з питань освіти, яка чимось займається, чимось засідають. Міністр навіть не в курсі. Так йолки-шпалки, а хто цим має займатися? Я не виправдовую міністра, я кажу, що в країні бардак в цілому. І щоб ви розуміли, в Комітеті Верховної Ради з питань освіти і науки немає голови уже рік.